Слава Україні! Сьогодні забагато новин, присвячених Одесі та нашому регіону у зв'язку з тією ситуацією, яка складається навколо нас і навколо України. Тому я не буду ці меседжі повторювати. Ви сьогодні бачили і телеефіри, ви сьогодні бачили багато новин у власне, стрічках новин, ви бачили це в телеграм-каналах. І дуже вдячний за ту увагу, що ви приділяєте, ознайомлюючись з цією інформацією. Подобається вона комусь чи ні? Подобається формат подачі цієї інформації чи ні? Вдячний щиро всім. Я хотів би звернутися до вас з іншими словами і закликати, вчергово закликати, не робити оцих, я перепрошую за слово, срачів в соціальних мережах у з'ясуванні власних стосунків, професійних стосунків. Тому що це не на часі. Тому що в нас війна. Для мене це війна особиста, як для багатьох з нас. І ці причини особистого ставлення війни, вони особливо гостро зараз з'явилися після 24 лютого. Я не буду пояснювати, чому. Хочу сказати саме так. Дуже особисті причини. Вони були до того. А зараз це те, що болить. І те, що болить кожного дня і кожної секунди. Я не жаліюся, бо знаю, що те, хто лає мене за цю чорноморську посмішку, яку не я придумав. Просто мені хочеться підтримати, власне, мабуть, і себе в першу чергу. Вибачте, що так відверто. Підтримати тих, кому це потрібно. Якщо це потрібно. І як би не було сутужно, але я буду посміхатися максимально, наскільки це можна, і говорити про цю чорноморську посмішку. Можливо, я не буду говорити, що я її дарую вам. Я просто буду посміхатися, коли це можливо. Бо важко і дуже важко. І нам, мабуть, зараз треба пройти ще більш важчий етап у нашому житті, в нашій війні, ніж це було навіть 24 лютого, або це було в 2014 році. Це моя особиста думка. Зараз я з вами спілкуюся як людина, як громадянин, як офіцер. І хотів би закликати вас. Давайте берегти сильних людей. Сьогодні їх дуже багато з'явилося. Цих сильних людей. Це кожен з вас, хто долучений до оборони. Це кожен з вас, хто так чи інакше допомагає Збройним силам. Морально, матеріально. Це кожен, абсолютно кожен. Навіть якщо ця людина зараз за кордоном. У кожного був свій вибір. Але і там можна знайти функціонал, щоб потім повернутися до України, повернутися до Одеси. Тому бережіть сильних людей. Бо сильні люди, вони страждають потім найбільше. У них дуже уразливе серце. Не у бою, не після бою, а потім у мирному житті. І оцих сміливих, сильних людей, нас з вами, вас, звичайно, в першу чергу, нам усім треба зберегти. Бо лише сильні люди побудують ту державу, про яку ми мріємо. Важко, болить, але треба зробити все, щоб ми перемогли. У нас немає іншого шляху. Я бажаю кожному з вас, щоб всі ваші рідні та близькі були у безпеці. Давайте помолимось за тих, кого вже нема з нами. Давайте помолимось за тих, хто зараз у бою. Давайте помолимось за Україну. Тою мовою, якою ви можете. З тими відчуттями, які зараз у вас є. І тією молитвою, як ви її розумієте. Бог почує усіх. Я дякую. Дякую усім. Я впевнений, що ми побачимось і сьогодні, і завтра, і в майбутньому. Тому що нам треба перемогти. Це найголовніше. Бо ми знаємо, що живемо в найкращому місті в Україні та у світі. І пам'ятаємо, Україна понад усе. Вражинам ласкаво просимо до пекла. Слава нації, смерть ворогам.